Раніше на цьому місці були гори шлакових відходів, а вже сьогодні тут з'явилась нова дорога. Магістраль тут будували майже 9 місяців. Це рекордні темпи будівництва доріг такого класу в Україні. За цей час підрядники прибрали 2,5 мільйони кубометрів відходів, вирівняли покриття, зробили безпечні насипи для дороги та облаштували її для комфорту і зручності запоріжців. Нравиться нова дорога? Правильно построїли. Ну, помните, что тут было еще там полгода, год назад, 20 лет назад. А сейчас на месте старых шлаковых отвалов у нас почти 3 километра новой дороги европейского уровня. Оцінити результат приїхали міський голова Володимир Буряк, представники його команди та десятки запоріжців. Оскільки протяжність нової магістралі майже 3 кілометри, інспектуємо шосе автобусами, аби впевнитись у якості. Кошти на європейську дорогу виділив комбінат «Запоріжсталь». Облаштування цієї магістралі – частина масштабного проєкту з будівництва кисневоконвертерного цеху, який знаходиться поруч. У зв'язку з цим підприємство взяло на себе зобов'язання збудувати об'їзну дорогу на північному шосе. Майже 3 кілометри сучасної європейської автомагістралі з розміткою, з відбійниками, з сучасним освітленням. Це по великому рахунку цей стандарт дороги, які повинні будуватись і як повинні ремонтуватись в Україні, в кожному місці, на кожній трасі. Ми цю дорогу побудували за власний кошт, інвестували більш ніж 200 мільйонів гривень і з задоволенням передаємо її місту для того, щоб всі жителі міста Запоріжжя, особливо 50 тисяч жителів Заводського району, могли щодня нею користуватися. Новою дорогою запоріжцям буде зручніше добиратись із Заводського району до центру. Володимир Буряк зазначив, що така тісна співпраця влади із місцевими підприємствами сприяє більш стрімкому розвитку Запоріжжя. За останні роки ми, як ніколи, взялися ще за з'єднання двох районів. От сьогоднішня вулиця – це з'єднання центру з Заводським районом. Далі у нас путіпровод на Калібровій вулиці, з'єднання Шевченківського району з Заводським районом. На Металургов путіпровод закінчились, зараз асфальт, той же підрядчик, вигравший тендер сьогодні, закінчує вже там роботи. Це теж з'єднання, будемо говорити, Дніпровського району, Заводського району. Зараз це інфраструктура, це ще один маркер розвитку міста Запоріжжя. Стосовно мене, я наполягав, щоб 29-й маршрут, це рух транспорту муніципального, великого транспорту з Комунарського району, з 4-го Південного до Заводського району. Ми посилили, додали кілька рейсів, тому що важливо на сьогоднішній день, щоб не з кожного, там, хай скажу, спального району до центру міста треба добратися за 20-30 хвилин. Це головна мета і програма міського голови. З відкриттям нової магістралі з'являться і нові маршрути. Один з таких – 86-й. Він курсуватиме від вулиці Футбольної до комбінату «Запоріжсталь». Наразі вже почали здійснювати пасажирообстеження та планування маршруту транспорту. Представник команди Володимира Буряка Віктор Бузько зазначив, така взаємодія із соціально активним бізнесом дає можливість ще й розвантажити головні артерії міста. От рішення. Вот такие дороги необходимо строить. Причем в городе Запорожье, вы видите, это еще и комфортный транспорт, который появился. И эти пассажироперевозки не только в центре для туристов, которые есть, а и для студентов, и для вас, и для рабочих наших, да, и для представителей старшего поколения, которые однозначно его заслужили. Але працювати у місті потрібно не лише над питанням громадського транспорту та якості доріг. Не меншої уваги потребує і соціальна та гуманітарна сфери. В Заводском районе достаточно серьезный блок вопросов и по гуманитарной сфере выполнен. И стадион спортивный построен. Сейчас заканчиваем женскую консультацию полностью ремонтировать. Сейчас начали, приступаем к ремонту бассейна. Сейчас мы уже тоже на стадии завершения по установлению медицинского оборудования в 4-ю больницу. Это и УЗИ, и флюорограф, и аппараты искусственной вентиляции легких. Ну и, конечно же, главный тоже объект – это новый садик. Наразі підрядникам залишилось встановити нові зупинки та завершити облаштування зливної системи. Усі роботи мають закінчити найближчим часом. Вже після цього місто отримає нову дорогу на баланс. Дар'я Максименко, Антон Білий, телеканал Z.